У середу на вулиці Пастера сталася пожежа, згорів магазин іграшок. Полум'я перекинулося і на інші кіоски, і охопило площу майже 100 квадратних метрів. Вогнеборці кажуть, пожежа почалася у кіоску з шаурмою, далі розповсюдилась ринком. Ліквідували полум'я 7 пожежних бригад, боролися з ним майже 3 години. Зараз причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи, загиблих та постраждалих немає.